Я всіми руками готовий, ногами повертатися, але я вважаю, що у нас не вистачить кворуму, тому що якщо ми бачимо навіть онлайн-засідання, то у нас там 29, 32, 33, 35, потім під кінець сесії взагалі там 28, 29, а для рішення, прийняття рішення нам потрібно 28 голосів, щоб прийняти будь-яке рішення. Тому я вважаю, що на зараз знаходяться в місті Миколаїв приблизно там біля 30 депутатів, і цього точно, я думаю, що ми просто не зберемо кворум. Сподіваюся, що колеги повернуться, ті, яких немає в місті Миколаєві, а ті, хто є, буде працювати і за тих, хто кого немає, і за себе. Кворуму не буде. Вважаю також це і питання деякої безпеки, тому що ну, збирати таку кількість депутатів – це теж, можливо, не в виконкомі, можливо, в іншому місті, ну, тому що також це безпека депутатів. Тому що ми, нагадаю, знаходимося в ураженні там С-300, можливо, там інших ракетоносіїв, але треба, я сподіваюся, що ми скоро зберемося, подивимося друг другу в очі, запитаємо багато, задамо друг другу питань, де ти був, що зробив. Але зараз я вважаю, що міська рада конструктивна, тому що рішення приймаються, і все заради людей, які зараз залишилися в Миколаєві і потребують цих рішень.